Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Динамо Київ вигнало легенду з клубу. Андрій Ярмоленко продовжить кар'єру в першій лізі України. Український гравець знову забив чудо-гол. Справжня несподіванка від Анатолія Трубіна. Ігор Суркіс прокоментував, чому Динамо Київ не робить трансфери. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Легенда Динамо Київ та усього українського футболу Андрій Ярмоленко може опинитися у першій лізі. Як повідомляє видання ЮАФутбол, власник клубу першої української ліги ФК Чернігов Юрій Синиця підтримує добрі стосунки з лідером Динамо Андрієм Ярмоленком і хоче бачити досвідченого вінгера у складі свого клубу. Пряма мова. Я припускаю, що кілька матчів або якусь частину сезону, навіть якщо Андрій закінчить футбольну кар'єру, він може піти на зустріч та зіграти за ФК Чернігів. Це буде великий поштовх для дитячого футболу та взагалі футболу у Чернігові, сказав Синиця. Нагадаємо, сам Андрій Ярмоленко є вихованцем саме чернігівського футболу. Раніше Андрій повідомляв, що планує завершити кар'єру після цього сезону, але остаточне рішення гравець ще не прийняв. І насправді, як показує досвід Ярослава Ракицького, то навіть незважаючи на солідний вік, можна бути топом в нинішньому українському футболі. Тим паче на фоні першої ліги. Хоча, безумовно, навіть зараз Динамо Ярмоленко до сих пір виділяється на фоні багатьох молодих, недосвідчених та доволі сирих футболістів команди. А тому його досвід точно знадобився б Динамо навіть в наступному сезоні. Друзі, а як ви вважаєте, чи пора Ярмоленку вже на пенсію, чи він ще може пограти в першій лізі, або, можливо, продовжити кар'єру в Динамо? Пишіть вашу думку в коментарях. Віктор Циганков отримав пропозицію залишити Жирону і ухвалив остаточне рішення. Український футболіст Жирони Віктор Циганков бачить своє майбутнє тільки в каталонському клубі. Як зазначає видання АЕС, після видатного сезону 2023-2024, коли клуб взяв бронзу в чемпіонаті, а Віктор оформив 8 голів та 7 асистів, Циганков продовжує отримувати пропозицію щодо трансферу. Однак українець у всіх останніх випадках надавав саме перевагу каталонцям та відхилив усі пропозиції, в тому числі від клубів серії А та АПЛ. Окрім того, Віктор нещодавно купив нерухомість в Іспанії та зв'язує своє майбутнє саме з цією країною, а тому не планує покидати Жирону в найближчий час. Любі друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео, давайте просувати україномовний YouTube разом. Один з найперспективніших гравців України став ціллю для грандів АПЛ. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк упевнено проводить сезон в АПЛ і привернув увагу європейських грандів. Українець є найкращим у команді за кількістю відборів і блокувань, а також одним із лідерів за виграними єдиноборствами. З даних британських ЗМІ, а саме джерела TalkSport, до списку претендентів на гравця входять Манчестер Юнайтед і Челсі, а також англійський Тоттенгем. Англійські гранди уважно стежать за талановитим українцем і вже влітку планують здійснити пропозицію Брентфорду щодо футболіста. Відзначимо, що у цьому сезоні Ярмолюк провів 32 матчі за клуб, забив 1 гол та віддав 2 асисти. Його трансферна вартість зросла до 25 мільйонів євро. Якщо подивитися на нинішній рівень Єгора, то він додав не тільки у вартості, але й у рівні гри. В першу чергу в солідності на ігровому полі. Ярмолюк грає дуже спокійно навіть на фоні топових опонентів в АПЛ. У нього немає паніки роботи з м'ячем, притаманної для багатьох українських півзахисників. У нього не відскакує м'яч з ніг, як в умовного Сидорчука. Ярмолюк – це дійсно брилянт українського футболу. І якщо Єгор що додасть в атакувальних показниках, то цілком ймовірно може стати майбутнім лідером збірної України, коли такі легенди, як Малиновський та Зінченко, підуть з головної команди. Друзі, а в якому топ-клубі АПЛ ви б хотіли побачити Ярмолюка? В Челсі, МЮ чи Тоттенемі? Пишіть в коментарях. Легенда Шахтаря Тарас Степаненко офіційно повернувся в Україну. Степаненко підписав контракт з клубом Колос Ковалівка. Останнім клубом Тараса був турецький Епспор, в який його запрошував нинішній тренер Шахтаря Арда Туран. Термін дії контракту Степаненка з Колосом невідомий. Раніше повідомлялося, що Тарас буде грати за команду з Ковалівки до кінця нинішнього сезону з можливістю продовження угоди. Ось як прокоментував своє повернення сам гравець.
Я дуже сумував за домом. Тут моя країна і мої люди. Я не скаржуся з приводу Туреччини, але ж все ж хочеться бути в оточенні людей, з якими можна поговорити рідною мовою. Чому Колос? Тому що в мене виникла складна ситуація у моєму клубі в Туреччині. Довелося розривати контракт. До того я не вів жодних переговорів. Перший клуб, з яким я говорив, це Колос. І вже ввечері був готовий контракт, і я радо прийняв запрошення. Вдячний Колосу. Думаю, до літа мінімум зможу пограти на нормальному рівні, сказав Степаненко. Друзі, а як вам такий трансфер Колоса? Напишіть в коментарях. Динамо Київ звільнило легенду клубу. Легендарний агроном Анатолій Колоша завершив свою роботу в Динамо. Як повідомляє джерело Футбум, Колоша понад 40 років опікувався футбольними полями клубу та базою в Кончозаспі. Свого часу фахівця до структури киян запросив сам Валерій Лобановський. Зазначається, що з 23 лютого Колошу офіційно було звільнено. Однією з причин називають відсутність у нього профільної агрономічної освіти. Досвід він здобував виключно на практиці. При цьому, враховуючи стан поля на стадіоні Лобановського, цілком ймовірно, що власник Динамо Ігор Суркіс просто вирішив знайти винного за багнюку на газоні. Ігор Суркіс прокоментував, чому Динамо Київ не робить трансфери. Цитуємо власника Динамо. Футболісти, які до нас приїжджали і які якось чогось коштували, наприклад, Вітіння або Рамірес, не змогли заграти в Динамо. І чомусь поїхали. А Лонвик, якого ми купували за участку, почувши перший шахет, який упав в озері біля бази, злякався. Мені зателефонували його батьки і благали відпустити його сина. І ми відпустили. Тому брати легіонерів для кількості, коли я своїх хлопців закривати ним дорогу, це не наш шлях. Я не буду закривати дорогу Редушку, Пономаренку та іншим. Мене не хвилює те, що говорять різні журналісти. Нехай не рахують мої гроші. У команді Динамо все гаразд, усі вчасно отримують зарплатню. На сьогодні у нас працює 650 співробітників, усі задоволені. Коли закінчиться війна, усі все побачать, в тому числі й трансфери, заявив Ігор Суркіс. Луїс Енріке похвалив Забарного за останній матч у виконанні українця. Головний тренер Парі Сен-Жермен Луїс Енріке після перемоги над Гавром 1-0 у 24-му турі Ліги 1 відповів на запитання журналістів стосовно гри українського захисника, який провів весь матч за ПСЖ. Мені подобається, коли ви добре говорите про Забарного. Сьогодні для мене він був найкращим гравцем ПСЖ на полі, навіть краще за Сафонова. Як для тренера, мені важливо бачити гравців, які хочуть бути в основі і проводять такі матчі. Забарний поступово прогресує. Він наше майбутнє, заявив Луїс Енріке. Воротар збірної України з футболу та лісабонської Бенфіки Анатолій Трубін висловив бажання зіграти за Шахтар в Донецьку. Це моя велика мрія. Я дуже хочу, щоб це сталося. Розумію, що зараз це надзвичайно складно, але вірю, що за час моєї кар'єри зможу або вийти на поле в Донецьку за Шахтар, або хоча б побачити там матч. Для мене важливо пам'ятати, Донецьк був, є і завжди буде Україною, сказав Трубін. Друзі, а чи вірите ви в те, що Шахтар колись повернеться в наш український Донецьк? Пишіть в коментарях нижче. А завершуємо цей випуск позитивними новинами. Відразу 2 українських нападників відзначилися забитими м'ячами за свої команди на цьому вікенді. 18-річний український нападник Утрехт Артем Степанов став MVP матча 25-го туру чемпіонату Нідерландів проти АЗ Алкмар, який Утрехт виграв 2-0. Українець отримав нагороду найкращого гравця поєдинку. Степанов вийшов у стартовому складі Утрехта, провів на полі 76 хвилин, після чого його замінили. За цей час Степанов встиг забити гол, реалізувавши пенальті на 35-й хвилині поєдинку. Для Артема цей м'яч став першим у нідерландській першості. Знову порадував українських фанів футболу і наш нападник Жирони Владислав Ванат. Український форвард Владислав Ванат став найкращим гравцем Жирони у матчі 26-го туру Ла Ліги проти Сельти. Віктор отримав оцінку в 7,2 бали. Це найкращий показник серед усіх червоно-білих гравців. Ванат став автором єдиного голу каталонської команди у цій зустрічі, забивши після подачі з кутового. Футболіст провів на полі 73 хвилини та був замінений на Абеля Руїса. Ще один представник України в складі Жирони Віктор Циганков отримав 6,5 балів за цей поєдинок. Втім, вдалий перформанс українців не допоміг Жироні. Команда Мітчелла вдома програла 1-2 Сельті.
Друзі, а у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.